Лемківський Йордан відсвяткували в Тернопільському Березолі. 400 гостей лемків і їхніх побратимів зібралися на всеукраїнське свято. Всеукраїнське товариство «Лемківщина» має свою узгоджену культурну програму розмаїтих національно-релігійних святкувань протягом року в різних містах України. Починають зі Львова, де відзначають Велея, в Івано-Франківську – урочиста свята вечеря, далі у Тернополі – Лемківський Йордан. Наше свято «Лемківський Йордан» є традиційним. У нас у Львові раніше проходить свято Велія, Івано-Франківську проходить свята вечеря, а в нас в Тернополі, згідно вже рішення колеги, проходить Лемківський Йордан. Це є традиційне свято лемків. Ми тут збираємося вже десятки років. Збираємося во ім'я, щоб наша етнографічна група українського народу не зникла. Тому що ми своєї депортації, яка була 70 років тому назад, поставлені на межу зникнення. Поставлена на межу зникнення не тільки етнографічна група, але і її культурна спадщина. І наша мета – це зібрати людей, зібрати біля себе, щоб один одного почув, що ми продовжуємо ці традиції, звичаї нашого народу і сьогодні. Ці традиції надзвичайно інтересні, але вони є так скрізь, це є українські звичаї. Але ми маємо якусь трошки особливість в цих питаннях. І ми збираємося не тільки, щоб ми зібралися відзначити Різдво Христове, але ми збираємося для цього, щоб ми не пропали, як етнографічна група українського народу. Кожна зустріч українців, а особливо, коли це лемки, вона є дуже важливою з точки зору того, що ми демонструємо свою єдність. Незалежно від того, що на нас тисне агресор, незалежно від того, що на території України триває війна, ми здатні об'єднатися довкола мови, довкола церкви і довкола України. І це нам дасть спільну перемогу. Я в цьому впевнений. Я не лемкиня, але просто люблю лемків, їх поважаю, з ними співаю, про них співаю, їх поважаю і дуже люблю їхні пісні, їхню культуру. Я всіх люблю. Колядували, щедрували на лемківській говірці. З монастирів їхнього творчого сердя приїхало чимало цікавих музичних колективів. Гурт «Тріода», у складі якого двоє лемків, по-новому заспівав «Ой верше, мій верше». Загалом така насичена програма ось уже 18 років гуртує в Тернополі лемківську громаду. Мої діти, жінка, лемки, я завжди з ними, я завжди хочу підтримати і щось добре зробити. Що я хочу сказати, наші села Забойки, Почапинці, Підгородні, Драганівка і ще Ходачків Великий. Це є група як сіл, як сказав один дослідник канадського походження Пилип Гайда, що якби острів серед українського моря. Я гордуся тим, що вони були, що вони жили на Лемківщині. І моя сім'я дотримується тих обрядів, які були при моїх дідах і прадідах. Ось перед вами хліб, який я пекла. Цей хліб називається карачун. Він тільки був в лемківських краях. Тут бачите, є посередині свічка. Він обов'язково світився на Святий вечір і на Щедрий. Свята Трійця, три чесники запханих. Обов'язково дідух зроблений і обов'язково павук. Сьогоднішнє святкування Лемківського Йордану – це фактично традиція, яка продовжує відродження лемківської культури, починаючи з того, що тиждень назад в селі Пастуші Чутківського району в новозбудованій церкві за лемківським проєктом відроджувалися лемківські колядки. Таким чином поступово ми починаємо
відроджувати традиції самої західної етнічної групи українців, тобто лемків, які були депортовані 44, 45, 46 роках, і відповідно допомагаємо таким чином зберегти цю етнічність. Приєдналися гості з Івано-Франківська, Львова і Києва. Свято все українське. Лемки вміють працювати і гідно святкувати. Цьогоріч збирали на Лемківському Йордані кошти на побудову церкви і допомогу воякам АТО.